хоча літо для телебачення – період затища, але цьогоріч глядачі телеканалу «Миколаїв» можуть чекати на порцію цікавих проєктів. Вже? Да. Все роботи. Пропонуємо ряд шоу і програм, що вже дивують, захоплюють та веселять. Ще в 15-му році стартував проект «Справа номер», а за роки існування змінилося чимало команд, які його створювали. Щоб заповнити білі плями української історії, було оброблено десятки розсекречених справ, архівних документів, фото та допитів. Хочу зазначити, що в останніх серіях, ось з березня-квітня, ми в цьому проєкті за допомогою Сергія Макарчука, власне керівника обласного центру пошукових досліджень, ми даємо абсолютно унікальну інформацію, унікальні справи з архівів СБУ, галузевого архіву і Миколаївського обласного управління СБУ, МВС, Державного архіву Миколаївської області, які досі були засекречені, розсекречені лише на початку 2000-х років. Тому на теренах Миколаївської області та України ці теми не звучали. Квест на телевізійному екрані. Саме так ознаменували вихід першого сезону програми «Ключніко». А за півроку команда ініціювала наступний сезон «Мандрівники». Ребятам було цікаво, дійсно, познати свій край. Тобто, відслідувати якісь місця, где мы просто еще не были. Вот, действительно, каких-то достопримечательностей вот, в области до того момента, когда запустился проект съемки, я не знал. Вот. Каждая новая локация, каждый объект – это открытие. Вот. И, наверное, вот этот принцип, открывая что-то, мы вот, делимся этим со зрителем. Нужно отметить, что в нашей области есть действительно достойные места. В проекте есть постоянно меняющиеся герои, это вот местные жители той локации, которую мы снимаем. Эти люди, они олицетворяют вот саму эту местность. Небанальні розповіді про туристичні місцини Миколаївщини, перевірки на собі та когорта неординарних героїв – це все чекає на глядачів другого сезону. Маленькі ж глядачі можуть вивчати англійську, не відходячи від екранів. Зі своїми юними співведучими Ольга Бережна не лише подає цікаві факти, але й розважається, займається творчістю. Ми не тільки знайомимося та вивчаємо букву, а ще її зображуємо на малюнку. Також ми проводимо різні майстер-класи. І, до речі, кожної програми майстер-клас новий. І граємо з дітками в рухливі ігри. Тож, вмикайте телевізори і довірте дозвілля своїх дітей професіоналу. Ексклюзивний та неординарний Ігор Пох продовжує брендування програм своїм прізвищем. Якщо в ефірі радіо Миколаїв FM могли почути кодову назву «Пох» з вами, то тепер на екрані з'явиться нова вечірня порція аналітичної саги «Пох Фактум». Програма не затрагує політичні питання. То есть мы с гостями обсуждаем различные темы, которые волнуют общество. То есть общественно-социальные вот такие важные темы. То есть это и медицинская реформа, например, и жилищно-коммунальные какие-то вопросы, энергоэффективность, образование, культура. Тож робота кипить, а вас запрошуємо провести це літо разом з нами. До студії «Нового дня» завітала директор програм філії Публічного акціонерного товариства Національного суспільного телебачення України Миколаївська регіональна дирекція Марина Шкарубська. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку, Інна. Доброго ранку всім глядачам і, звісно, тим, хто сьогодні причастен до такого свята, яке ми сьогодні всі відзначаємо. Це Дня журналіста. Саме з цієї нагоди ми тут і зібралися. Хотілося б в першу чергу дізнатися у вас, чому ви обрали цей фах бути журналістом? Ну, журналістика, напевно, це випадковий вибір, тому що коли я росла, дуже мало людей, дітей мріяло бути журналістами. Це була така недосяжна мрія, і навіть мало хто зазіхав на цю мрію. Я обрала звичайний фах вчителя української мови, літератури, і 8 років працювала за фахом, а потім так випадково сталося спочатку газета, а потім вже телебачення. Ніколи не мріяла бути телевізійним журналістом, але так сталося, отже це доля. А ось у чому, на вашу думку, особливість телевізійного журналіста? Ну, телевізійна журналістика, вона командна.
Якщо журналіст інтернет-видання або газетний журналіст, або кореспондент, фотограф, так, він сам відповідає за свою роботу, і його робота залежить тільки від нього, від його натхнення, від його ідей, то журналістика телевізійна – це командна робота. І журналіст не сам працює, він може генерувати ідеї, його тексти можуть бути вельми геніальними або навпаки не дуже. Але команда режисерів, звукорежисерів, операторів допомагають нам створити цей продукт, не просто допомагають, а беруть безпосередню участь. Тому оця робота працювати в команді і відчувати плече – це, звісно, і цікавіше, і воно випливає в тому продукті, який бачить наш глядач. У вас журналістський шлях досить успішний, від звичайного журналіста до телеведучого і наразі до директора програм. Хотілося б дізнатися про ваш секрет успіху і, можливо, навіть найяскравіша подія за вашу роботу у журналістиці. Найяскравіші мої події відбувалися тоді, коли я тільки прийшла на телебачення, тому що я вчилася, я розвивалася, я і зараз намагаюся розвиватися, але ще один секрет телевізійної успішної програми – вона перестає бути цікавою, коли вона не розвивається і не змінюється. Не можна заспокоюватися і говорити, що от все, я досяг успіху, мою програму дивляться, мої сюжети подобаються, адже все, я почиваю на лаврах. Так не може бути, тому що інакше ми перестаємо бути цікавими. Чимось до щось придумувати. Зараз я відпочиваю душею, тому що працюю над проєктами, які такі, вони легкі, ранковий проєкт також, недільний сніданок, він робота з дітьми. Я повернулася до тої самої педагогіки, з якої починала. Але я з задоволенням згадую часи, коли я працювала на новинах, коли робила проблемні якісь сюжети, коли потрібно було переживати це все, пропускати через себе, але з часом, напевно, серце журналістки, воно втомлюється від багатої кількості, великої кількості оцих таких трошки іноді негативних подій. І коли ти вже так відпочиваєш, це я вважаю відпочинком, але водночас роботою над собою, тому що тобі потрібно постійно бути, тримати руку на пульсі і постійно думати про щось нове, щось придумувати, щось генерувати, комусь зараз на даному етапі допомагати, тому що допомагати не тим, що ти прийдеш і скажеш, це погано, зробіть інакше, а допомагати тим, що також генерувати ідеї разом з молодими журналістами, якось розвиватися, тому розвиток – це саме правильний рух в журналістиці. Крім того, що у вас є відповідальність за власні програми, ви несете на собі відповідальність за програми, які випускаються на телеканалі «Миколаїв». Якими новими проектами чи новими здобутками ви хочете наразі поділитися з нашими телеглядачами? Ну, я думаю, повністю сюжет розповів про те, що ми робимо на даному етапі. І, звісно, що кожен цей проект буде розвиватися. Я думаю, що новий сезон у вересні нас порадує програмами вдосконаленими, які будуть трішечки видозмінені. Але ті програми, які анонсувалися сьогодні в сюжеті, вони не тільки на нашу думку, вони досить високого рівня, тому що вони їх дивляться, вони популярні не тільки на телеекрані, але й в інтернет-мережі. В них достатня кількість переглядів, і плюс, крім того, що ми себе хвалимо, хай нас хвалять люди, і вони нас також хвалять, тому що останній приклад – це фестиваль «Кобзар єднає Україну», який пройшов в Черкасах. Туди були відправлені просто поточні програми, не спеціально підготовлені для фестивалю, не фестивальна робота, як от звучить, так? Просто повсякденна програма. Це «Справа номер» Сергія Пишненка, який виступив і режисером, і автором цієї програми. І поточна програма з нашого радіо «Миколаїв». Це програма Тетяни Бакоцької. І обидві програми, вони стали призерами. Радіопрограма отримала перше місце, «Справа номер» – друге місце. І це, напевно,
приклад того, що кожна програма має шанс, треба працювати так, щоб кожну програму поточну можна було взяти, відправити і щось отримати, у всякому випадку схвальні якісь відгуки. Хочеться привітати наших колег з черговими нагородами. А ось зовсім скоро миколаївські школярі, які вже стали абітурієнтами, будуть обирати для себе фах на подальше життя. Ось кому ви порадите обрати фах журналістики, якими якостями має собі мати журналіст? Журналіст – це перш за все мобільність, швидкість думки, грамотність і швидкість слова, щоб наші слова встигали за нашими думками, але так не часто, ну, досить часто так буває, що ми мислимо скоріше, ніж говоримо. Ну і звісно, що бажання пізнавати нове, тому що це професія, яка пов'язана постійно з чимось новим. Для багатьох людей професія журналіста або телеведучого – це щось неосяжне, щось зіркове. Чи може звичайний миколаївський студент, випускник стати дійсно працівником телеканалу «Миколаїв» або «Миколаївського радіо»? Це, звісно, так. Це приклад цьому. Досить багато в нас молодих наших колег, які ще навчаються або закінчили щойно навчання. Ми завжди відкриті, вони можуть себе спробувати. Якщо в них є ідеї і бажання працювати, то, звісно ж, дорога для всіх відкрита. І це не така недосяжна мрія, як здавалося. Хотілося б від вас, як від директора програм, дізнатися, що ви хочете побажати своїм колегам, журналістам телеканалу «Миколаїв» на наступні роки у їхній роботі? Хотілося б побажати, перш за все, стабільності, здоров'я, тому що без здоров'я кожна людина працювати, віддаватися роботі не може. Натхнення, ну, як би не звучало все це банально, але це ті речі, які дають нам поштовх у житті. І щоб були люди, які надихали, були люди, які були вдячні за роботу. Від цього також натхнення – це таке коло, яке одне чіпляє друге. Є натхнення, є вдячні глядачі, і знову з'являється натхнення. Творча група програми «Новий день» і усі колеги з телеканалу «Миколаїв» також вітають вас, пані Марино, з Днем журналіста. Бажаємо вам творчого натхнення, ще більше наснаги і самовдосконалення на наступні проекти, для того, щоб допомагати майбутнім колегам, майбутнім журналістам удосконалювати себе. А я нагадую нашим телеглядачам, що до студії «Нового дня» завітала директор програм філії Публічного акціонерного товариства Національного суспільного телебачення України Миколаївська регіональна дирекція Марина Шкарубська.